Вітаю на телеканалі С4. У студії працює Марія Цивілован. Про головні події четверга, 28 березня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. 5 мільйонів на ЗСУ. Звернення громадян, ремонт доріг. Які питання розглянули на сесії Чернівецької міської ради. Прикордонники Чернівецького загону затримали групу ухилянтів. Коли розпочнуть ремонт вулиці Зеньковецької у Чернівцях? Буковина у жалобі. У четвер, 28 березня, відбулося прощання з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Дмитра Дощака в останню дорогу провели у селі Тисовець Чернівецького району. Солдату Віктору Борецькому останню шану віддали у селі Мошанець Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Не дійшли до кордону з Молдовою кілометр. Прикордонники Чернівецького загону затримали групу ухилянтів. 5 чоловіків призовного віку виявили за 1 кілометр від держрубежу. Порушниками виявилися жителі Харківської, Полтавської, Київської та Чернівецької областей. Затримані розповіли, що заплатили невідомій особі від 7 до 8 тисяч доларів за незаконний маршрут з України до Молдови поза пунктами пропуску. Усі вказівки отримували дистанційно. Відносно порушників склали адмінпротоколи, пошуки організатора тривають. 5 мільйонів гривень на ЗСУ. Звернення громадян, ремонт доріг та оренда комунальної землі. Депутати Чернівецької міської ради зібралися на чергове сесійне засідання. Розглянули майже 50 питань, що важливо ухвалили для чернівчан. Далі в сюжеті. Допомога Збройним силам України. Чернівецька міська рада виділила 5 мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів. Від військових отримали запит на 100 FPV-дронів та 25 мавіків. На сесії ухвалили рішення про передачу майже 200 дронів, які придбали раніше за гроші з міського бюджету. Депутати обговорили пріоритетність ремонтних робіт у місті та роботу комісії, яка визначає першочергові адреси, які ремонтуватимуть. Ну, насправді ця тема дуже часто обговорюється в сесійній залі, тому що ми розуміємо, що об'єктів по місту в поганому стані доріг, тротуарів, міжбудинкових проїздів дуже-дуже багато, а грошей дуже-дуже мало. От, наприклад, скажіть мені, будь ласка, вулиця Кохановська, яка там ситуація зараз? Є проєктування замовлене, є вона в планах ремонт цієї вулиці? Відверто не скажу, потрібно подивитися того, що по планах і по факту виконання робіт, які плануються в майбутньому, занадто вистачає об'єктів і звернень відповідно від мешканців міста і відповідно депутатських запитів, тому додаткову інформацію надам. У зв'язку з ремонтом вулиці Руської на ділянці від Зеленої до Січових Стрільців депутати своїм рішенням заборонили паркування на вулиці Кишинівській, яка використовується як об'їзна дорога. Депутати під час сесії озвучили звернення від мешканців. Я хочу попросити протокольне рішення на рахунок критичної ситуації дорожнього покриття героїв майданів 87 і 97. Прошу показати фотографії, ті, які були зроблені. До мене звернулися мешканці. Ви бачите, що все в ямах. До мене звернулися батьки мого товариша близького. Ну, він загиблий герой. І в пам'ять про сина батьки хочуть зробити сквер в районі сквер, громадський простір в районі вулиці провулку Бережанського. За власний кошт вони хочуть зробити там, облагоустроїти дитячий майданчик. Все. Ділянка це можливо зробити, але ділянка частково там знаходиться в оренді частково і давно дуже не використовується. Вони просять, якщо можна, департамент допомогти їм. Шановні колеги, я хотіла б звернути вашу увагу на одну проблему, яка виникла з малими архітектурними формами за адресою вулиця Мирона Кордуби, 2. Років 10-15 тому та, яка зараз мала архітектурна форма, покрита цією страшнючою плиткою, там торгували їжею швидкого приготування. Довгий час вона була закинута, ну а зараз виглядає таким чином, що абсолютно не вписується в архітектурний ансамбль самого центру міста. То прошу вас
підтримати в ході сесії протокольне рішення, аби з'ясувати законність змін, внесених до цього МАФу. Дякую. До мене звернулися мешканці міста з проханням допомогти їм у вирішенні питання на вулиці Шумпетера, Шухевича, проспект Незалежності, Героїв Майдану. Там є такий квадрат, де є великі проблеми. Ринок Дубінський, там приїжджають покупці, клієнти, автомобілі кидають на проїжджій частині. Серед пропозицій, які планують розглянути після закінчення воєнного стану, внесення змін до призначення керівників навчальних закладів, а саме затвердження складу виборчої комісії на сесії міської ради. Щоб ми розуміли, хто в тій конкурсній комісії, як це призначаються, щоб ми могли чітко, щоб нам доповідали, за якими критеріями, які вимоги і таке інше, щоб нас не було от таких от проблем, як у нас є в школах і по вулиці Руській, і таке інше. Є такого багато, тільки не всі це виносять на загал. Антоніна Анатоліївна, ці конкурси зупинені до закінчення військового стану. Я думаю, по закінченні. Я дуже сподіваюся, Роман Васильович, що військовий стан дуже дасть. Ми всі все віримо швидко. Це потрібно переглядати положення, і потрібно з'ясувати, чи все ж таки немає такої рекомендації у типовому положенні, яке є все ж таки вище. І друге, я прошу вибачення, я мушу зауважити. Ми не затверджуємо і не проходила комісію директор 5-ї гімназії, як і більшість директорів в місті. В них ще чинні контракти. Серед освітніх питань – облаштування спортивних залів та спортивного інвентарю у школах міста. Закладом освіти передбачені асигнування на 2024 рік для того, щоб закупити спортивний інвентар. Відповідно, вони мають ці кошти, вони можуть придбавати спортивний інвентар. Скільки закладів освіти до відому вашого вже придбали інвентар? Заклади освіти, відповідно до щомісячного плану асигнувань, можуть зробити закупівлі. В тому випадку, якщо є термінова потреба, вони можуть зробити наближення витрат, і вони це знають, що вони можуть робити. Чимало питань стосувалося формування земельних ділянок для виставлення їх на аукціон. На засіданні представили нову депутатку Чернівецької міської ради Наталію Пшебишевську. Вона представлятиме фракцію «Народний контроль» замість Олександра Швеця, який достроково склав повноваження. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Сі4. Замінять всі мережі, оновлять дорожні покриття, відремонтують тротуари, освітлять та озеленять вулицю. У Чернівцях 29 березня розпочнуть ремонт на Заньковецької. Рух від вулиці Університетської до площі Філармонії перекриють. У скільки обійдеться капремонт вулиці та коли його планують завершити, дізнавались мої колеги. Згідно з тендером, опублікованим на сайті «Прозоро», капітальний ремонт вулиці Заньковецької з перехрестям вулиці 28 червня та облаштуванням пішохідної зони коштуватиме місту 48 108 835 гривень. Договір відповідно до тендерної процедури підписаний 29 грудня 2023 року. Зараз подані документи на отримання всіх необхідних дозволів щодо початку робіт. Там передбачається так само заміна основи відновлення бордюрів, поребриків, заміна мереж. Там буде повністю перекритий рух, наскільки я розумію, від завтра чи ні? Фактично ми будемо передбачати так само від можливості складності, в першу чергу це від наявності громадського транспорту. У січні 2024 року на сайті Чернівецької міської ради зареєстрували петицію щодо скасування тендеру на ремонт вулиці Заньковецької. Рідні військових просили спрямувати кошти на потреби армії. Тому, по суті, розгляду петиції щодо скасування умов тендеру законодавство не передбачає можливості скасувати тендер, коли вже всі дії щодо підписання договору були застосовані. Але петиція на протязі там півмісяця після підписання договору була оголошена. Тому фактично формулювання до виконання петиції не передбачається можливості чинним законодавством, тому що вона мала бути подана і набрати чинності відповідно під час, під момент самої процедури закупівлі, а не після. 28 березня на сесії депутати Чернівецької міської ради не підтримали петицію про скасування тендеру на ремонт вулиці Заньковецької. Так, я вважаю, що вулиця Заньковецької дійсно потребує ремонту, вона в такому плачевному стані.
Я знаю, що, можливо, ця вулиця не буде представлена як там пішохідна. Якщо просто відремонтувати, було б непогано, тому що інші вулиці міста, вони ремонтуються, вони покращуються, чому би і ні. Але знову ж таки інше питання полягає в тому, що зараз війна і хотілося б найбільші кошти спрямувати дійсно на допомогу нашим воїнам. І треба терміново робити ремонт. Терміново. Воно само напрошується. Якщо там кругом дещо зроблено, то це вулиця. Тим більше тут хоч туристи дивляться на площу філармонії, яка також треба реструктуризації. Якщо робити ремонт, воно ж повністю буде. Каналізацію міняти, мабуть, і все розкопувати. Можна ще дерева посадити, щоб озеленити трохи цю вулицю, щоб вона мала приємний вигляд. Ремонт, очевидно, що потрібен, але не знаю, чи доцільність закривати її повністю, оскільки дуже багато паркомісць, а де паркувати автомобілі, транспортні засоби. Це тут і так проблема. Зараз, якщо вона стане пішохідною, це ще буде гірша ситуація з паркуванням. Тому треба це теж якось продумати. Ремонтувати її дійсно потрібно. Не на часі, напевне, саме пішохідна зона, але ремонт її дійсно потрібен. Тут не пройти і не проїхати. Альвіна Бремчук, Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Сі4. У Чернівцях почали квітнути магнолії, серед яких і 100-річна. Побачити їх можна не тільки на території університету чи ботанічного саду, а й майже по всьому місту. Забарвлення квітів залежить від погодних умов. Чим тепліша температура повітря, тим яскравіший колір цвіту. Де у Чернівцях росте найстаріша магнолія? На території ботанічного саду Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича росте понад 20 видів магнолій. Найстаріша магнолія знаходиться на території ботанічного саду, тому що до того часу, навряд чи в нас вирощували перші магнолії, тут були висаджені ще тоді, коли закладався ботанічний сад. Це було в 1877 році, через 2 роки після створення, після відкриття університету в Чернівцях. Найбільш популярними і поширеними є магнолії гібридогенного походження, це магнолії Соланжа. Тому що вони досить декоративні, цвітуть довго, цвітуть дуже гарно. Найдекоративніші, найбільше приваблюють до себе під час цвітіння – це ті магнолії, які цвітуть до розпускання листя. Це оті самі магнолії гібридогенного походження, магнолії Соланжа. Чернівчани та гості міста охоче фотографуються біля магнолій на території ЧНУ. Та чи знають вони, де у Чернівцях цвітуть найстаріші магнолії? Я вважаю, що найпишніші та найгарніші магнолії – це в Чернівецькому національному університеті. Вони досить квітучі та дуже насичено пахнуть. Мені вони дуже подобаються, тому часто роблю фотографії там. В резиденції Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. А чому саме тут? Це історично так складено. Ще під час взагалі планування Далмації було заплановано магнолію. Якщо я не помиляюсь, вона там несла таку функцію, як збереження вологості на території взагалі будівлі, так як ми знаходимося на відкритому просторі і дуже багато сонячного проміння. Тобто кожна рослина на території резиденції відігравала якусь певну роль і мала значення. Вона була посаджена не просто так, а дійсно за потребою. Я думаю, що найпишніші магнолії у нас в ботанічному саду університеті, тому що там дуже доглядають за ними і постійно дивляться люди. Магнолії найкращі, найгарніші цвітуть у нас в резиденції, тут в центральному корпусі університету. Скоро вони розквітнуть, і ми будемо насолоджуватись їх цвітінням та ароматом. Я коли на роботу ходжу, завжди насолоджуюсь та стараюсь трошки повільніше йти на роботу, щоб з ними побути подовше. У народі є повір'я, якщо дівчина побачить квітучу магнолію, то впродовж року обов'язково вийде заміж. Альвіна Бремчук, Вікторія Макайда, Любов Копоть, Тетяна Бабина, Андрій Миронеску. Новини Сі4. Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі4.